Вітаю вас. Тиждень українці користуються безвізовим режимом у 30 країнах Європи. Росія прокидається, але до повалення режиму Путіна ще далеко. Нові санкції проти агресора, США та ЄС. Про це не тільки у сьогоднішніх висновках. В студії Віталій Дігтярьов. За мить розпочинаємо. За цей тиждень ситуація на Донбасі чи більше погіршилась. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ в Україні зафіксувала збільшення кількості випадків порушення режиму тиші на 75% та більше 1200 вибухів від пострілів з мінометів, танків та артилерії. Більше з них у Луганській області. За тиждень до цього таких вибухів було 191. Про це заявив перший заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні Олександр Хук. Спостерігачі зафіксували 11 жертв серед цивільного населення, 8 чоловіків, 2 жінки та 15-річний хлопець. Всі вони отримали поранення від обстрілів у житлових кварталах. Через обстріл постраждала Донецька фільтраційна станція у Ісинуваті. Як наслідок, місцеві мешканці, а також жителі Авдіївки та деякі райони Донецька залишились без водопостачання. В штабі АТО повідомляють про нічний артилерійський обстріл у Південному. Бойовики випустили більше 25 снарядів калібру 122 мм по позиціях Збройних сил України. На ділянці фронту Кам'янка-Авдіївка, позиція шахта Бутівка, бойовики неодноразово здійснювали збройні провокації з легкого озброєння. В Авдіївці відбулося 2 мінометних обстріли, а у Кам'янці застосували танк. Провокації з мінометів зафіксували у Щасті та Кримському. По станиці Луганській та прилеглих селах, а також по Новоолександрівці та Новозванівці, бойовики відкривали вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів. Активні бойові дії йдуть на ділянках фронту Красногорівка, Мар'їнка, Новотроїцька та Павлопіль-Широкине. Тиждень в зоні антитерористичної операції. Далі без коментарів. Откуда это? Минеральный. Может 22. Это 122? Или 125, или 122. Артиллерия. Разрушение невелике. Там я ж яку ищу, це вже... Як тільки за железну дорогу заїжджає, мені... Це тут, так? Да. Прилетіло. По цим цінам тисяч на півтори-дві. Де підпригнув диван, я в місті з ним. По вечорам буває. Пролітається. Близько 18 години вечора бойовики значно активізувались, почали застосовувати міномети калібрів 82 та 120 мм. Було одразу по декількох позиціях. Було нараховано приблизно півтора десятка вибухів від потужних 120-мм міностями і майже півсотні вибухів мін калібру 82 мм. Хозяйки не было дома, начали выносить вещи, которые находились в доме. Через 50 минут прибыла МЧС, всю крышу дома сгорела. Противник постоянно работает из крупнокалиберных пулеметов, с гранатометов, с АГСов. Постоянно вызывает нас на боевой контакт. Мы, естественно, не отвечаем. Работал АГС именно вот по жилому такому массиву. Нам они ведут неприцельную стрельбу, чисто так, навскидку. Ну, как вы понимаете, что из этих обстрелов страдает именно мирное население, жилые кварталы. Вікна в 5 побили. Уже. Учора я була, приїхала, побула і приїхала додому. Пол 12-го дзвонить, що з ним живе, вона мене мамою називає. Каже,
мама, ми вмираємо. А я кажу, Вову, що ви придумали? Що ви кажете, що случилось? Нас поранило. Приїхала з больниці. Давай, зараз я відкрою. Давай. Посмотрим, я там. Я дивилася. Куди воно влетіло? Там воно влетіло через стінку. Було тут стояло, як порося на черезі, але це ж усе в крові. Постіль вся в крові. Та що я не включу? Господи. О, лишила, слава Богу. От. Воно там лежав, ось сюди попало. Ну там у стінки дірка. У стінки дірка сюди попала, і ото він як крикнув, ой, а тоді вода, воно попало в його, а потім через його прошу на неї попало. Ну все, дивіться. Це ще позабирала там тряпки теж. Полотенце, все в крові. Повірно попало усюди, побило кафель, побило. І загорілося. Ну, хорошо, що не сюди, тут загорілося. Тож падали пулі, часто падають у хату. Ну, хоч не горіли, а це почали горіти. Воно в стінку попало, там видно. Тут яма, у дворі дуже яма. Тут побило все, в огород не вийде. Туалет не вийде. От воно, о, видно, усюди попало. От бачите, дірка? Там зразу. Тікам, тікам, тікам. Це нас вже замітило. Дівчинка на гетце стояла. Ну, ще пробила одну, пробила матрас закритим блик, ну і так його не діла. І влетіла сюди ж до телевізора. У мене і вію вспишка принесла, а що то було в той вигляді? Дим море. Сетка вызвала скорую, они родные приедем, военные. Военные медики поехали, забрали до центра, довезли. И от центра группа издержала меня и жену. Два случая за 10 число поступили в час ночи больные. Женщина в тяжелом состоянии, открытые переломы обеих бедер со смещением отломков. Мужчины, перелом малоберцевой кости в левой голени, обширная рана левой голени. В общем, поступили в тяжелом состоянии. На данный момент состояние стабилизировалось, средне-тяжелое, но они находятся у нас на лечении. Женщина в реанимации, да, положили больше для наблюдения, в общем-то. Потому что большие раны, серьезные переломы, в общем. Речь идет об огнестрельном открытом переломе, то есть непосредственно осколок перебил кость. Вот, ну, несколько мелких осколков удалось достать, в общем, поверхностных. Вот они, родимые. Он ДНР. Первый прилет был снайперская, вот, отсюда, а последний раз это случилось вот оттуда, прямо с террикона ударили. Был праздник большой, у нас День добра, вот, детки были на улице, потом в актовом зале они показывали спектакль, притча о погорельцах, о доброте. Вот, музыка у нас целый день была, пристрелка такая была, мы слышали свист и сказали детей завести в помещение. И потом в половину первого начался вот такой вот
сильный обстрел и продолжался до утра, что я даже утром хотела отменить всякие занятия и всякие мероприятия. Вот. А в 8 утра уже позвонил завхоз, говорит, у нас такое. Ну вот, оно и действительно было такое, под слоем пыли прилетело. Это уже вот это последствия взрывной волны, потому что летела она вот с этого. Вот тут работали ребята. Залетела отсюда. Вы можете посмотреть, что находится там. Донецк. Здесь детская выставка стояла. Ну все. Тут такая взрывная волна была. И сейчас нужен тут капитальный ремонт, потому что это все нужно разбирать до плиты и смотреть, в каком состоянии это все. Потому что если у нас вот абсолютно все то, что было здесь, это заяц вообще тут лежал, ну вот так вот. Ураган пронесся. Толщина стены. Да, иди сюда. Какая это сила должна быть удара? Какая это сила? Ну, с полметра точно. Была бы она потоньше, она бы просто тупо прошила бы сюда все. Где-то вот здесь, вот в этом месте. Они засыпали. Не, вот сюда, где-то он был в этом районе. Вот. А что тогда разбило? А сколько? Да вот здесь он был. Вот здесь он. Вот здесь он. Или засыпал. Порядка 18.00 произошел очередной обстрел. Ну, наверное, к счастью для жителей поселка, снаряды падали за территорией поселка, потому что поэтому на территории поселка ни одно домостроение, ни один житель, благодаря Господу Богу, не пострадал. Пострадала ГРП высокого давления, питающая весь поселок Сартана. На данный момент весь поселок обесточен от газа. Это, согласно данным Мариупольгаза, порядка 2600 абонентов. То бишь домов. Всего населения поселка у нас 11 тысяч. Да. Сейчас, как вы видите, начали проводиться восстановительные работы по предварительным данным Мариупольгаза. На восстановление уйдет порядка 4-5 дней для того, чтобы вернуть поселок в обычную жизнь. Пострадало предприятие Harvest Holding. У них пострадало здание, было прямое попадание в крышу. По периметру здания выбиты все окна, пострадал один автомобиль. Также пострадал частный предприниматель, житель нашего поселка Тарасенко. В результате обстрела у него пострадало 3 грузовых автомобиля. Ну, чаще интенсивность мне начинается буквально с 14, ну, грубо говоря, с 4 вечера до 8, и потом после 8 утихает где-то с 12, с часу ночи начинается до 4 утра. 80-кой минометы и 120-кой в основном прилет. Вы
Мы стоять будем до последнего, да, держаться за нашу землю, за нашу Украину. Осколки знайшли у вербі, і з великою ймовірністю це саме ствольна артилерія великого калібру. Там перед зданням стріляли. Ну, теж з тої сторони. Первые удары пошли вот туда, вот за сараями, там, там под станцией, там два удара пошло. Угу. Потом ушли, пошли удары, по-моему, туда, ну там, где мальчик сидел. И следом пошли вот сюда, потом пошли удары вот в те дома. Я дома переждала, когда слышу уже затишье, прошло время, расстояние, тогда я побежала вот сюда, вот у меня сарай, и в сарае подвал. Я прибежала, постояла, залезть я не залезла почему-то, собаки со мной, как обычно, и услышала крик. И тогда я слышу, что подумала, ну, чутье, наверное, думаю, нет, стоп, это, наверное, уже все. И я помчалась туда. А мы сидели на крылечке, только зашли мы с дедушкой, а внучек остался, разговаривал по телефону. Ну, секунда дела, заходит и говорит, бабуля, я ранен. И вид крови, что ранена ручка, с головы кровь идет, с бока кровь идет, с ножки, ножка вообще. Указали помощь, отвезли внука в Авдеевку, в больницу. А с Авдеевки скоро отвезла красноармейск. Осколки повытягивали, а с ножкой, что не знаю, сын успокаивает, не говорит, что там у него, как там у него. Ситуация стабильна, как бы под контролем, но враг дает о себе знать, как бы так. В основном, как бы, использует крупнокалиберные установки, пулеметы. Это то, что со стрелковой сброи. Также застосовывают минометы 82-го калибра, 120-го. То, что и запрещенные, как бы. Даже средка 152 пролетает. Активность в большинстве все по утру. Будет нас с добрым утром. Наблюдаем за противником в данный момент. Пока никаких передвижений не видно. Мы знаем, когда у них пересменка, когда что, потому что они там ходят. Все это прекрасно видим. Оттуда они, видишь, вели неоднократно огонь, тоже с утеса. Это наподобие нашего, как бы, ДШК. Бэха работала вот пару дней буквально назад. С ДШК нам мы ответку не давали своего, потому что минские домовленности. По нам стреляют, мы не можем вывести огонь. Мы просто наблюдаем, да, там дадут добро, просто погасим их огнем. Ну, буквально вчера, может, позавчера тоже мы их подавили огнем, потому что они начали обстреливать наши соседние позиции. Один одному помогаем, то есть, когда по нам ведут огонь, они нас чуть прикроют, если видят точку, откуда они ведут. Мы видим, откуда они по другим стреляют, мы тоже дадим. Вот. Вы видите остатки после 80-й мины, вот после града. Видно, что прилетел град по осколкам. Не соблюдают минские договоренности. Ничего. У нас приказ
Наблюдаем. Наблюдаем, долаживаем то, что видим. У нас немного еще посадка защищает. Конечно, много ребят уже, 300-е, контуженные. Ну, все нормально. Надеемся, что вылечатся, вернутся к нам обратно. Будем служить вместе. Прилітають 82-й міни, 120-й міни, та також така сама зброя працює по нас. Коли надходить команда зверху, тобто коли треба відпрацювати якусь ціль, яку ми бачимо, тобто вони навіть такі наглі, що виходять з такою самою зброєю, як СПГ-9, встановлюють її на бруствері та працюють по нас у відкриту. Тобто відпрацювали та втікають. Ну, учитывая то, що наші доблесні воїни, морська піхота знаходяться тут на позиціях, як би. Враг не пройде. Даний барометр був винайдений нашими військовослужбовцями в перевірних бойових умовах. У даному випадку працює на благо всіх, працює нормально, показує правильно. Антитерористична операція. Чи досі актуальний такий статус подій, який вже 3 роки розгортається на сході України? Високопосадовці, які безпосередньо керують зазначеним питанням, публічно висловились на цю тему. В середу секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Турчинов оприлюднив свою думку. Україні потрібно завершити АТО і перейти до нового формату захисту країни від гібридної війни, яку веде Росія. За словами Турчинова, антитерористична операція виконала дуже багато важливих завдань. У цьому форматі було зупинено агресора, проведені президентські, парламентські і місцеві вибори, а також звільнено значну частину окупованої території. Водночас настав час перейти до нового формату захисту країни, наголосив секретар РНБО. Втім, до якого саме не зазначив. Лише нагадав, що чинне українське законодавство передбачає 2 основних випадки, коли дозволяється бойове застосування Збройних сил, оголошення війни і антитерористичної операції. В суспільстві це викликало чималий резонанс, які ж зміни чекають країну стосовно бойових дій на сході. Втім, вже наступного дня президент Петро Порошенко, який одночасно є головнокомандувачем Збройних сил України, пояснив, скасування статусу антитерористичної операції не буде. Бо якщо це зробити і в той же час не надати військовим право діяти адекватно в умовах агресії, це залишить Україну беззахисною. Глава держави поінформував, що в цьому напрямку йде робота іншого характеру. А саме президент доручив розробити законопроект щодо реінтеграції Донбасу, який передбачатиме низку заходів із повернення окупованих територій України. Військові дії, що тривають на сході нашої країни, і за масштабами, і головне за тривалістю, вони продовжуються, до речі, вже понад 3 роки, переросли формат антитерористичної операції. Водночас треба відмітити, що антитерористична операція виконала дуже багато завдань. По-перше, саме в межах антитерористичної операції почалось звільнення окупованої території України. Ми змогли провести президентські, парламентські і місцеві вибори. І багато інших комплексних задач змогли реалізувати саме в межах антитерористичної операції. В той же час прийшла необхідність вийти на новий формат захисту України. В чому головна проблема? Українське законодавство передбачає 2 основних випадки, коли можна застосовувати Збройні Сили. Перший – це вже знайомий нам формат антитерористичної операції. І другий варіант – це оголошення війни. Причому багато людей хибно думають, що введення воєнного стану – це
дозволяє автоматично застосовувати Збройні Сили. Ні. Введення воєнного стану вводить або на території всієї України, або на території окремих її районів. Просто режим обмежень, режим, який дозволяє виконувати комплекс військових завдань. Але, я ще раз хочу сказати, для захисту країни необхідно ефективно застосовувати Збройні Сили, щоб протидіяти агресії. Я думаю, що це, якщо читати виключно заголовки і не читати текст, то заяву Секретаря національної безпеки і оборони можна зрозуміти як спроба перейти до військового стану. Насправді мова йдеться абсолютно про інше. За моїм дорученням було розроблено проєкт законодавчого акту, який називається про реінтеграцію окупованих територій Донбасу в Україну. Він охоплює цілу низку заходів і кроків, які треба було здійснити для забезпечення реінтеграції, для визначення правового режиму. Якщо ми скасуємо антитерористичну операцію і в той же час не надамо військовим права діяти адекватно в умовах агресії, ми залишимо Україну без захисту. Саме тому був розроблений законопроєкт за моїм дорученням. До розробки законопроєкту долучалися фахівці провідних інститутів, апарати Ради національної безпеки і оборони. І зараз буде проводитись експертне обговорення. Після цього будуть залучені народні депутати для того, щоб мати висловити свою компетентну точку зору. І після обговорення я на базі тих змін, які будуть внесені протягом обговорення, ініціюю внесення цього законопроекту до Верховної Ради. 11 червня українці отримали право їздити до 30 країн Європи без віз при умові в'їзду до Шенгенської зони із біометричним паспортом. За тиждень можна констатувати, що без віз працює системно і ритмічно, ускладнень у перетині кордону немає. Про це повідомляє департамент консульської служби МЗС на своїй сторінці у Фейсбуці. За цей час до Євросоюзу в'їхали більше 30 тисяч громадян України за біометричними паспортами, у тому числі більше 3 тисяч без віз. Кілька осіб повернуто з кордону, кожен з випадків обґрунтований. Причини повернення – накладена раніше заборона на в'їзд однієї з країн ЄС та спроба в'їхати до Євросоюзу за старим закордонним паспортом і без візи, повідомили в консульській службі. У відомстві також додали, що всі громадяни, які не мали заборони на в'їзд або перевищення дозволеного терміну короткотермінового перебування, в'їхали безперешкодно. З власного досвіду, початок без візу я зустрічав на паспортному контролі у Швеції. Питань при в'їзді українців – мінімум. Ось і так проходить процедура паспортної перевірки не більше 15 хвилин. Але не треба забувати, що про собі потрібно мати, окрім біометричного паспорту, як і раніше, зворотній квиток, бронювання місця проживання або ж запрошення від жителів Шенгенської зони, медичне страхування. Адже про вас, про все це можуть запитати у вас при в'їзді. Департамент консульської служби МЗС повідомляє, що інформація про перетин кордону без віз динамічна і постійно змінюється, але загальна картина є зрозумілою. Без віз працює відповідно до вимог, необґрунтованих рішень щодо в'їзду немає, а громадяни охоче використовують право безвізових подорожей. З даними ДПСУ, українці з початком дії безвізу найбільше виїжджають до Польщі, Угорщини, Словаччини та Румунії. В Україні старт безвізу запустили ще 10 червня. Президент України Петро Порошенко разом із послом ЄС Х'юго Мінгареллі запустили урочисті заходи, які у Києві тривали кілька днів. Ця подія знаменує остаточний розрив з Російською імперією нашої держави. А українського демократичного світу з авторитарним русським міром. Прощай, немитая Росія. Страна рабов, страна господ. І ви, мундири голубые, і ти, їм преданий народ. Написав колись великий російський поет Михайло Лермонтов. А я окремо хочу звернутися до тих росіян, які в умовах жорсткої імперської диктатури
знаходять в собі мужність засуджувати російську агресію проти України, знаходять мужність вимагати демократичних прав і свобод. І хотів би нагадати слова іншого поета, Олександра Пушкіна. Товариш, вірь, взійде вона, звізда пленительного щастя. Росія вспрянет ото сна, і на обломках самовластя напишуть ваші імена. Про те, що Україна розпочалась остаточно з Російською імперією тиждень тому, згадав у четвер президент Російської Федерації Володимир Путін під час чергової так званої прямої лінії. Путін сподівається, що період, який наразі переживає Україна, скоро закінчиться, і вирішив відповісти Петру Порошенку цитатою вже українського класика Тараса Шевченка. Він порадив українському главі не задирати ніс з нагоди безвізу із Євросоюзом. Знову затягнув мантру про спільну українсько-російську історію. У прямому ефірі телеканалу «Росія-24» під час проведення прямої лінії сталася поява незручних для господаря Кремля питань, що викликало бурхливу реакцію у користувачів соцмереж. Вони поширюють скріншоти, на яких видно такі питання. Наприклад, в прямому ефірі з'явились такі запитання. «Путін, ти правда вважаєш, що народ повірить в цей цирк з підставними питаннями? Коли ви підете у відставку? Або вся Росія вважає, що ви засиділись на троні?» Проте на всі ці запитання президент Росії не відповів. Михайло Лермонтов був людиною прогресивною. Він хотів поліпшення внутрішньополітичної ситуації. Його душила та обстановка, яка склалась на той момент в Росії. І він говорив про це прямо. Але, по-перше, Михайло Юрійович Лермонтов написав ці вірші, якщо це був він, у 1841-1842 роках, коли він їхав на Кавказ в чинну армію. Він був офіцером і захищав інтереси своєї вітчизни. У цей момент області, які сьогодні вважаються Україною, вони були просто областями Росії. І якщо президент сьогоднішньої України говорить про те, що він кудись їде, то Лермонтов говорив про всю Росію, включаючи ті області, які нині називаються Україною. Так що тут особливо ніс не треба чого задирати. Лермонтов їхав в чинну армію на Кавказ, яка була в цей час частиною Російської імперії. Він нікуди не виїжджав. Може, Петро Олексійович таким чином дає нам сигнал, що він теж нікуди не збирається. Але він робиться так тонко, оглядаючись на ура-патріотів, справжніх націоналістів, придурків, які бігають зі свастикою. Каже, хлопці, у мене там інтереси в Росії є, і я взагалі нікуди не збираюсь. Насправді, швидше за все, Петро Олексійович хотів показати своїм виборцям, що він виконує дані обіцянки, робить цивілізаційний вибір, як говорить зараз керівництво України, веде країну до Європи. І ще про новини з Російської Федерації. У понеділок 12 червня там відзначали День Росії. Святкування супроводжувалось значними, як для Російської Федерації, акціями протесту. У Москві, Санкт-Петербурзі та кількох інших містах, де протести відбувались у непогоджених з владою локаціях, було затримано чимало активістів. Зокрема, за даними сайту OVD-Info, у Москві затримано близько 730 людей, у Санкт-Петербурзі близько 500. Опозиціонер Олексій Навальний закликав у День Росії вийти на протест проти корупції під гаслом «Вимагаємо відповідей». Привід той самий, що був для протестів 26 березня. Розслідування Фонду боротьби з корупцією, який очолює Навальний, про гігантські статки прем'єр-міністра Російської Федерації Дмитра Медведєва. Напередодні акції Навальний закликав своїх прихильників йти протестувати не на узгоджений з мерією Москви проспект Сахарова, а на вулицю Тверську. Мовляв, усі постачальники звукотехніки відмовились під тиском влади з ним працювати. Самого Навального заарештували у день проведення акції прямо в під'їзді власного будинку. Проте його відсутність не завадила людям вийти на акції протесту. Було багато гасел і закликами до Медведєва піти у відставку. Люди скандували «Путін вор», «Росія без Путіна» та «Долой царя». У Петербурзі на Марсовому полі поліція затримала чоловіка з плакатом «Володя, ми устали від тебе». Окрім Навального, на мітингу в Москві затримали ще кількох помітних діячів російського опозиційного руху. Політика Ілю Яшина, голову правозахисного напрямку «Відкрити Росії» Марію Баронову та видавця сайту «Медіазона» Петра Верзілова. За порушення правил проведення мітингів і демонстрацій суд призначив Олексію Навальному покарання у вигляді адміністративного арешту на 30 діб. Ілю Яшина заарештували на 15 діб. Чи була у вас ідея не ночувати вдома і вийти на вулиці з іншого приміщення? Така ідея була, але вона нереалістична. Бо щоразу перед кожним мітингом за 5 днів за мною таке ретельне спостереження. Можна, звичайно, зобразити якийсь шпіонський фільм, перестрибувати з одного вагону метро в інший, але я ж не дитина. Прекрасне географічне охоплення, дуже багато людей вийшло. Наприклад, Саратов – 6 тисяч людей. ПН – за величезний мітинг. Мітинги пройшли у багатьох містах, де їх не було ніколи. Норильськ, наприклад. Останній був 52-го року, коли ув'язнені повстали.
Я дуже задоволений тим, що люди вийшли. Я гордий від того, що я частиною цього руху, якому сміливі люди не бояться виходити на вулицю, навіть під загрозою бути затриманими. Яшина Іллю Валерійовича визнати винним у здійсненні правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 19, і призначити покарання у вигляді адміністративного арешту строком на 15 діб. Строк покарання починається з моменту фактичного затримання, тобто 15 години 30 хвилин 12 червня 2017 року. Виконання постанови покласти на МВС Росії по Бутирському району міста Москви. Постанова може бути оскаржена протягом 10 діб з дня отримання копії постанови. Обов'язково будемо оскаржувати. Після цього звернемось до Європейського суду з прав людини і 100% виграємо. Я вже вигравав справи за аналогічними арештами і виграємо наступного разу обов'язково. Всіх цих судей ми будемо карати за неправомірні вироки. Президент Петро Порошенко підписав закон про заборону виготовлення пропаганди в Україні Георгіївською або більш відомою як Колорадська стрічка. Під час церемонії вшанування пам'яті жертв політичних репресій у Національному історико-меморіальному заповіднику Биківнянські могили 21 травня Петро Порошенко наголосив, що підпише цей закон, як тільки документ надійде з українського парламенту. Документ передбачає покарання за публічне використання, демонстрацію або носіння Георгіївської стрічки у вигляді штрафу від 50 до 150 неоподаткованих мінімум доходів громадян, або адміністративну арешту строком на 15 діб з конфіскацією стрічки. За повторну пропаганду передбачається ті ж санкції, однак штраф за дане правопорушення може становити вже до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Положення нової статті Кодексу про адміністративні правопорушення не поширюється на випадки використання георгіївської стрічки на документах державних органів, виданих до 1991 року, в експозиціях музеїв, на оригіналах бойових знамен, на державні нагороди, якими нагороджувались до 1991 року і впродовж 91-2015 років у зв'язку з роковинами подій Другої світової війни, а також на могильних спорудах. Як відомо, закон був прийнятий Верховною Радою України 16 травня 2017 року. Це не є символіка Другої світової. Це символіка, символ агресії проти України 14-17 років. Тому що обвішані цими стрічками бойовики вбивають наших воїнів кожного дня і ночі. І прямо зараз, поки ми тут, вони теж цілять в українських воїнів. І врешті-решт, на жаль, ця Росія своєю політикою по відношенню до України сама поставила цю стрічку поза законом. За 3 роки будівництва стіна на кордоні з Росією готова лише на 14%. Правоохоронці, прикордонники та народні депутати проінспектували облаштування кордону із Російською Федерацією. Майже 2000 кілометрів міцного оборонного муру, відеоспостереження, сейсмодатчики, тепловізори та налагоджений зв'язок між підрозділами безпеки. Так, після завершення будівництва мала би виглядати стіна. Втім, наразі на кордоні з Росією звели лише 300 кілометрів паркану. На деяких ділянках будівництво ще навіть не розпочинали. Головною причиною називають не дофінансування. За 2 роки прикордонники отримали 600 мільйонів гривень, а це 17% від обіцяного. Цьогоріч на стіну із бюджету мали би виділити 800 мільйонів гривень. Від початку року надійшло 30 мільйонів гривень. Із них східне регіональне управління отримало лише 6 мільйонів. Аби вирішити проблему з фінансуванням, у парламентському комітеті з нацбезпеки пропонують використати заарештовані гроші Януковича та його поплічників. Прикордонники ж наголосили, що затягувати будівництво в умовах агресії з боку Росії не можна. Стіну треба завершити терміново. Без сучасного облаштування кордону з Росією неможливо ефективно боротись з диверсійними групами, переконана Тетяна Чорновол, нардеп, член комітету з питань національної безпеки і оборони. Ті кошти, які вже були виділені, вони витрачені не дарма, запевняє народний депутат Андрій Тетерук. Що таке міждержавний кордон? Тим паче міждержавний кордон з державою-агресором. Тобто, повірте, будь-які бойниці, кулеметні гнізда на літ авіації покладе зразу. Немає сенсу ніяк це укріплювати. Тут головне мати очі і тут головне мати можливість оперативного реагування. Тобто наше завдання, щоб на кордоні з Російською Федерацією не було жодної дірки, тільки тоді не будуть проходити групи ДРГ. Знову таки, наше завдання давати оперативну інформацію і бачити, що відбувається на цьому кордоні, щоб у випадку будь
яких будь-яких інцидентів були задіяні і сили Національної гвардії, щоб були задіяні і збройні сили. Нам зараз найважливіше якраз зробити такий от візуальний, фактично це можна сказати, візуальний кордон на тих територіях, які зараз мирні. Ну, скажімо так, мирні. Це Харківська область, Сумська область, Чернігівська область, тобто ці області, які граничать з Росією, є мирними, і зараз найголовніше. 25 років Україна не мала взагалі облаштованого кордону з Російською Федерацією. Це сприяло тому, що через умовний, так би назвати, кордон могли б перетинати громадяни України Російської Федерації, контрабандисти, потім бандформування і те, що наша Держприкордонслужба взагалі несла службу з ризиком для свого життя на необлаштованій ділянці кордону, було одним із факторів, який сприяв початку і впровадженню агресії. На нашу думку, і це є цілком очевидним, що ті кошти, які вже були виділені, вони витрачені не дарма. Ми бачимо високоінтелектуальну систему побудови інженерної споруди в якості нашого державного кордону. Йдеться не тільки про насипний вал, ров, облаштування контрольно-слідової полоси, рокадної дороги, але й також безпосередньо сітки, яка також не дозволяє безконтрольно перетинати кордон. І саме головна складова – це оптоволоконний кабель, який дозволяє з неймовірною точністю виявляти координати, де намагається хтось перетнути кордон і розуміти, чи це людина, чи це тварина. І на наш погляд, ми будемо після повернення аналізувати всі ці дані, і Народний фронт буде вимагати виділення 500 мільйонів гривень з тих коштів повернутих, які вкрав Янукович, для того, щоб роботи по облаштуванню нашого кордону продовжувались. 36 мирних жителів Донбасу загинуло, 157 отримали поранення, і це за період середини лютого до середини травня цього року. Такі дані оприлюднена у своєму звіті моніторингова місія ООН з прав людини. Це майже вдвічі більше, ніж за підзвітний період середини листопада до середини лютого. Представники місії ще раз закликали представників сторін дотримуватись своїх зобов'язань в рамках Мінських угод. Зокрема, суворо дотримуватись режиму припинення вогню та відведення озброєння від лінії зіткнення. Особливо це важливо у літній період, коли можлива ескалація бойових дій, зазначила голова моніторингу місії ООН з прав людини в Україні Фіона Фрейзер. У звіті звертають увагу на постійні проблеми з інфраструктурою в результаті обстрілів, на труднощі перетину лінії розмежування, скорочення обсягів роботи або повної зупинки роботи підприємств, що позначається на місцевих жителях. Найбільших труднощів на тимчасово окупованих територіях зазнають найменш захищені верстви населення. У доповіді є інформація і про випадки порушення прав представників кримсько-татарських громад. Відзначається, що місія зафіксувала низку прикладів порушення основних принципів і стандартів судочинства, права на свободу та особисту недоторканність. Також доповідачка відзначила, що й до сьогодні немає видимих зрушень в розслідуванні вбивств на Майдані та зіткнень 2 травня 2014 року в Одесі. Постійне порушення режиму припинення вогню, постійне обстріли і стрільба, і життя, і добробут людей нарашаються на ризик, пошкоджуються будинки, припиняється постачання електрики, газу та води. Конфлікт призводить до позбавлення людей їх прав і того, що було домовлено в рамках Мінської угоди. Я кажу про проценти, а ви розумієте, що це все про родини, людей і громади. І необхідно, щоб сторони дотримувалися мінських домовленостей і повинні відвести живу силу і озброєння від контактної лінії. Це особливо важливо з тим, як ми наближаємося до літа, і люди, які живуть коло контактної лінії, кажуть про те, що присутні солдати і військове обладнання на територіях, де проживають люди, і вони стріляють і отримують вогонь у відповідь. Також
Також порушене постачання води і Донецька фільтрувальна станція, що обслуговує 345 тисяч людей. По обидві сторони контактної лінії неодноразово потрапляли під обстріли, що ставило під загрозу життя людей і 6 разів спричиняло зупинку у роботі станції. І що стосується випадків Майдану, ми вітаємо завершення досудового розслідування. І що стосується вбивства та спроб вбивства протестантів на кріпосному валі. Однак ми помічаємо, що звинувачення в цьому випадку, а також інші звинувачення, втекли від правосуддя. Розслідування, пов'язані з інцидентами в Одесі, були сильно затримані, і розслідування 20 федералістів розпочалося вже втретє, суд над 20 федералістами розпочався вже втретє і був перенесений до нового суду в 4-й раз. Ми закликаємо владу забезпечити ефективні розслідування, які проводяться без затримки, і щоб розслідування дотримувалися міжнародних стандартів прав людини. Сенат Сполучених Штатів Америки ухвалив законопроект про запровадження нового пакета санкцій проти Росії. Нові обмежувальні заходи були ухвалені у відповідь на ймовірне втручання Кремля у президентську виборчу кампанію США минулого року, а також за анексію Криму та підтримку уряду Сирії. Нові санкції передбачається запровадити проти корумпованих російських представників та осіб, причетних до порушень прав людини, постачання зброї уряду президента Сирії Башара Асада та кібератак від імені російського уряду. Передбачено також запровадження нових санкцій проти ключових елементів російської економіки – гірничодобувної промисловості, металургії, суднобудування і залізниць. При цьому в документ внесено положення, які не дозволяють президенту скасувати або пом'якшити санкції проти Росії без узгодження з Конгресом. Закон був ухвалений практично одноголосно. 97 сенаторів проголосували за, водночас проти виставились лише двоє. Під час розгляду цього документу у залі Сенату був присутній голова Верховної Ради України Андрій Парубій. Напередодні він закликав американських конгресменів посилити санкції проти Росії в ім'я збереження миру у всьому світі та укласти двосторонню безпекову угоду між Україною і Сполученими Штатами Америки. Дуже важливим є той момент, що зі 100 депутатів Сенату проголосували 97. І об'єдналися і Республіканська, і Демократична партія. І, як мені говорять американські колеги, це є рідкісний випадок, коли така одностайність і спільне голосування. Чому це рішення історичне і важливе для України? Перш за все тому, що всі санкції, які до сих пір були введені адміністрацією президента, вони перейшли в закон. То тепер їх скасувати неможливо без рішення Сенату, без спеціального законопроекту. Це означає, що санкції будуть діяти і будуть посилюватись. Другий важливий момент – це посилення санкцій, зокрема, посилення санкцій на сектор банківської діяльності, на сектор енергетики. І наступне дуже важливе – це той момент, що тим законом передбачено виділення значних коштів, 250 мільйонів, на протидію російській дезінформації в Центральній Європі. Фактично цей закон має і велике символічне значення, але також він має дуже велике практичне значення підтримки України і підтримки українського народу в боротьбі проти російської агресії. І я впевнений, це той сигнал, який дуже важливий і для наших партнерів в Європі з приводу того, що санкції повинні не тільки зберігатись, а санкції повинні посилюватись. Влада активно працює над низкою законопроєктів, які мають змінити на краще правоохоронну систему України. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков під час зустрічі парламентсько-громадської платформи, яку проводить консультаційна місія ЄС та координатор проєктів ОБСЄ. За словами глави МВС, триває спільна робота відомства із парламентським комітетом щодо створення відповідних документів. Це закон про кримінальні проступки, про оперативно-розшукову діяльність та інші. Думаю, що комплексна робота дасть нам дуже багато, переконаний Арсен Аваков. Він також зазначив, що завдяки реалізації закону про національну поліцію вже вдалося підвищити як рівень довіри суспільства до поліції, так і рейтинг правоохоронної діяльності. Про це свідчить статистичні дослідження. Крім того, Арсен Аваков підкреслив, проведення реформи правоохоронних органів має спиратись на компетентну систему підготовки. Потрібно змінювати застарілу радянську систему підготовку кадрів. Потрібно втілювати нові підходи і нову філософію
у рамках сучасності. Сьогодні можна з впевненістю констатувати, що нам вдалося підвищити рівень довіри суспільства до поліції, підняти рейтинг професій, покликати людей захищати і допомагати. Я хочу звернути увагу, що ми маємо таку гарну статистику. Скажімо, 3 роки тому ми, на жаль, мали рейтинг довіри до міліції, особливо після подій на Майдані, який коливався між 5% і 10%. Зараз соціологічні служби дають рівень довіри 42%, а найбільш реформована патрульна служба має 56%. У нас на підході ціла низка законопроєктів, які будуть змінювати ситуацію і систему, над якими ми працюємо разом із парламентським комітетом. Це і закон про кримінальні проступки, і закон про оперативно-розшукову діяльність, і низка інших законопроєктів. Думаю, що комплексна робота дасть нам дуже багато. І, скажімо, через рік, коли ми зустрінемось, то будемо говорити про рівень довіри до Національної поліції на рівні не 42%, а значно більше. Маю надію стільки ж, скільки у Литві. Уряд оголосив, що розпочинає середньострокове планування бюджету на 3 роки вперед. При цьому буде закладатись базовий рівень зростання економіки на рівні до 5%. Про це повідомив прем'єр-міністр України на засіданні уряду, де було затверджено бюджетну резолюцію на 2018-2020 роки. Середньострокове бюджетне планування вводиться в Україні вперше за всю історію. Це було одним із пріоритетів уряду з минулого року, заявив міністр фінансів України Олександр Данилюк. За його словами, це дозволить забезпечити стратегічний підхід до розподілу ресурсів і поліпшує прогнозування бюджетних витрат. Уряд також планує у короткостроковій перспективі скоротити рівень дефіциту бюджету України з 3 до 2% ВВП, а в довгостроковій перспективі вийти на бездефіцитний бюджет. Державний борг має зменшитись до 55% ВВП у 2020 році. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман в свою чергу зазначив, ми закладаємо послідовний ріст, а це буде означати, що ми будемо працювати над збільшенням робочих місць і над вирішенням проблем інфраструктури. Вперше за всю історію бюджетування ми запроваджуємо середньострокове бюджетне планування. І його ключовим елементом стане бюджетна резолюція на середньостроковий період. Це було одним з пріоритетів роботи уряду ще з минулого року. Також запровадження середньострокового бюджетування було передбачено коаліційною угодою, а також середньостроковим планом дій уряду на до 2020 року. Зараз прийшов час запровадити його на практиці. Перехід від однорічної до трирічної перспективи бюджетного планування є не просто технічною зміною формування бюджету шляхом додавання у розрахунках ще 2 бюджетних періодів. Це системна зміна бюджетної політики, яка має забезпечити стратегічний підхід до визначення пріоритетних заходів та ефективний розподіл ресурсів. Це послідовна та передбачувальна бюджетна політика, яка дозволить забезпечити фінансову стабільність. Це прогнозованість та ефективність бюджетних видатків, що спрямовані на підвищення якості державних послуг. Це також контроль та ефективне управління державним боргом. І що важливо, ми зможемо забезпечити необхідні видатки для реалізації середньострокового плану дій уряду до 2020 року. Ми вирішили змінити сам підхід, перейти на середньострокове бюджетне планування. Це означає, що план дій буде вже не на 1 рік, а як мінімум на 3 роки, тобто 18, 19 і 20 роки, де ми чітко визначаємо, які економічні показники ми прогнозуємо на 3 роки, які будуть бюджети і які у нас є пріоритети в країні для того, щоб розвивати Україну. Ми закладаємо послідовний ріст економіки 2, 3, 4 і 5% за середньострокову перспективу. Це буде означати, що в Україні буде зростання економіки, а ми бачимо сьогодні зростання економіки в 2017 році. Це буде означати, що ми будемо працювати над збільшенням робочих місць в країні, над вирішенням проблем інфраструктури, над визначеністю тих пріоритетів, які забезпечать нам реальне покращення і змін ситуації в самій країні. Майже 2 тижні очільник «Укрзалізниці» Войцех Бальчун працює без підписаної з українським урядом угодою. Дія контракту закінчилась 5 червня. У понеділок він прокоментував ситуацію, що склалась. Польський реформатор провів брифінг з очільницею Міністерства охорони здоров'я Уляною Супрун. Чиновники підписали меморандум, за яким відомчі лікарні «Укрзалізниці» відтепер будуть лікувати не лише залізничників, а й звичайних людей. Також Бальчун констатував, що продовження контракту нині залежить від Кабінету міністрів. Вже незабаром його запросять на урядове засідання, де заслухають доповідь
відповідь, за підсумками якого підпишуть або не підпишуть нову угоду. Тим часом про свої результати вже частково повідомляє на своїй сторінці у Фейсбуці. Поляк зізнався, що хоче й далі працювати на українській залізниці, бо має багато планів на майбутнє. Польщин розповів про свої здобутки та анонсував нові поїзди до столиць європейських держав. Потяг зі Львова до болгарської Варни та сполучення Київ-Відень, яке запрацює наприкінці року. В багатьох країнах світу відомчі лікарні і відомчі системи охорони здоров'я також належать до загальної системи. Наша програма зміни фінансування дозволить пацієнтам України, громадянам України, ті, які лікуються, щоб вони не лише використовували послуги у лікарнях, які знаходяться у системі Міністерства охорони здоров'я, але у будь-якій лікарні, включно із лікарнями, які є при залізниці. Багато з нас розуміємо, що ті лікарні, які є при залізниці, тому що Укрзалізниця роками вкладає і кошти, і фінанси, і спроможність у ті лікарні, вони є на високому рівні кваліфіковані, висококваліфіковані лікарі, і ми знаємо, що там надають дуже гарні, дуже хороші послуги медичні. Укрзалізниця – то не тільки вагони і локомотиви, це ще й мережа добрих лікарень, адже всі в Україні знають, що залізнична медицина – це висока якість. Особисто я перевірив якість наших лікарень, це була операція на апендицит. Лишилось тільки 3 невеликі шрами. Для мене це був досвід, що в українській залізничній лікарні можна лікуватись на європейському рівні. Ми хочемо продовжувати цей процес, продовжувати цю реформу. Адже перетворення медицини на залізниці є частиною великої реформи самої Укрзалізниці. Звичайно, це великі затрати, але це наш обов'язок перед профспілками та працівниками. Ми хочемо бути частиною реформи системи охорони здоров'я. У нас є великий досвід у реформах і можемо дати гарантію, що цей пілотний проєкт у нас вдасться. Щодо контракту, як казав пан прем'єр, ми готуємось до звіту на Кабміні. Уряд це оцінить і в залежності від результатів оцінки вирішить питання з продовженням мого контракту. Щоб не марнувати часу, я вже особисто розпочав звітувати у себе на Фейсбуці, буду інформувати громадськість про те, що нам вдалося досягти, що не вдалося і чому. Але я вважаю, що в надзвичайно складних умовах нам вдалося зробити дуже багато. Наприкінці програми знову про протести у Російській Федерації 12 червня. Кремлівський пропагандист Володимир Соловйов назвав антикорупційні акції протесту в Росії бунтом мажорів. Крім того, Соловйов підрахував, що кількість учасників акцій протестів приблизно 2% від загальної кількості громадян Російської Федерації. При цьому заявивши, що це вічні 2% лайна. Молоді росіяни, які вийшли на акції протесту 12 червня, відповіли кремлівського пропагандиста Володимиру Соловйову. Як повідомляє телеканал Дождь, учасники акції протесту спробували пояснити Соловйову причини своїх дій і заявили, що журналіст і ведучий не має права опускатися до образ, адже навіть ми, мажори, собі такого не дозволяємо. Цим відео завершимо сьогоднішню висновку у рубриці «Без коментарів». Мирно усім на тижні. До зустрічі рівно за 7 днів. Хай щастить!